Можливо, потрібно було записати подібне відео вже давно. Сьогодні це питання якось стало дуже так грубо. Питання стосовно чата гри. Відбувся у нас сьогодні діалог, розмова стосовно десятка повідомлень. Саме на тобі сьогодні це питання постало. Вибачаюсь, також вибачаюсь перед іншими попередніми гравцями, людьми. Можливо, в мене якесь предвзяте відношення, але хочу розкрити тему, пояснити, і нехай буде відео записане на цю тему. Чат гри. Моє прохання, моя вимога. Пишемо як можна менше повідомлень. З 10 повідомлень, з 10 смс, можна скласти одне повідомлення, в якому можна написати все. Що зараз хочете сказати? Бувають теми там, де йде довга розмова, довгий діалог і довга писанина. Але це йде по конкретним темам. А просто так писати десяток, 2 десятка, 3 десятка повідомлень – це неправильно. Перше. Не всі мають час на гру взагалі. Абсолютно не мають часу на гру. А зайти і читати оцю писанину ні про що. Взагалі мови не йде. Майте це на увазі той, хто це не має на увазі до цих пір. Кожен гравець до нас в клан заходить, і кожному гравцю це приходиться пояснювати. Це дуже невдобно. Зайшов і читаєш 1000 повідомлень. І в більшості ні про що. Тому постійно вам про це пишу, кажу, особливо новим гравцям. І тепер мене повинні зрозуміти ті гравці, з якими я в суперечку вступав до цього. От ви, на прикладі нових гравців бачите свою ситуацію, як я з вами розмовляв до цього. З ким була розмова, вже не так багато пишете. Стисло, в одному реченні все намагаєтеся написати. І розумієте, до чого я це веду. Ті, хто тільки зайшли вперше, а мені з вами кожному потрібно це пояснювати. Як це, так і сотню інших тем, нюансів по грі. Змушений записати відео. Буду всіх змушувати відео переглядати, щоб кожний раз десяток речень тепер з мого боку в чаті кожного разу не було. Не знаю, як в інших кланах відбувається, мені також цікаво, напишіть. Гадаю, немає такого прискіпливого відношення, як в мене. Але я гадаю, це правильно. Так, писати. По-друге, майте повагу до інших. Хочете побалакати, попереписуватися. Є Telegram, Viber, Ютуб той же. Переходьте на Ютуб на мій і давайте будемо там переписуватись. Буде і мені плюс, і буде це вам плюс. Всім буде плюс, але чат гри не розтягуйте. Можливо, ще щось буде, скажу по ходу. Ще в нас друга тема – риба дня. У мене 7 рівень. Не знаю, забирається, не забирається. Не став вам ставити
постійно одні ті ж самі питання. Як воно там закривається, не закривається, не питав вас. Схоже, закривається, але хз. Майже 63 і 9 рівень вимагають приманки. Суперзаряду в мене нема епічного. Звичайні бережу. Не хочу використовувати. Вимагають 14 зірок. Епічно, це вже 14 зірок. Повертаючись до першого питання, надіюся на розуміння і на порозуміння. Без образ. Особисто сьогодні, особисто в минулому до когось, в майбутньому з кимось. Намагайтеся зрозуміти питання, можливо, я в чомусь знову ж таки помиляюся. Аргументовано сказали, аргументовано вирішили питання. Гуртом. Який там рекорд? А це Міхась дає 47. Мені такого рекорду не зробити. От Міхась. 307. Рівні по рівням. Мальдіви до сих пір висять. Так, передостання забралась. 400 плюс К ще потрібно. Рекорд не узятий. 8 і 9 рівня в мене немає. Всі питання, які піднімаю, це лише питання. Не беріть це до особистого. Це всього-навсього питання, які потрібно вирішувати. Без образ, так само я намагаюся не ображатися, а сприймати теми, питання як теми питання, а не якісь там образи. Також монстр попався. — 62. Немало так без посилювачів. Майже. Це в тебе який? Другий поєдинок? Перший поєдинок? — 38 вже набив. Це в мене сонар так не відповідає дійсності. 80. Нормально, а чому зрізав? Була рибина 62К, а зловилося 61К. 63. Як звично, мені виграти поєдинки нереально. Попадаються, як завжди, перші золоті медальки. Старий гравець, медальки такі старі-старі.
58. Дадуть виграти перший поєдинок, а другий буде нереально виграти. 63. Сонар 80%. Плюс дерево 25. Зараз показало, як і є. А до цього зрізав. З якогось дива. У нас там ще незвичайні є. В магазині 5 хвилин незвичайних. Повинна остання братися. Ви повинні останню вже забрати. Відносно. І елітні, можливо, не потрібно буде тягати. Або потрібно. Не подобається мені елітні тягати. Мені вони так дуже-дуже даються не дуже. Мої вітання клану. Тягатися своїми доводиться. А можливо тобі не потрібно? Ні, потрібно. Зустрічаю гравців, які ловлять з ліскою. Невже у вас ліски так багато? Ви використовуєте ліску. Невже таке можливо? Інші не використовувати посилювачі, а от ліска застосована. Надіюся, в тебе не серія і тобі не потрібно. Спасибі. Чого там не вистачає? Елітні доведеться тягати. Без елітних не взяти. Майже 8 рівень. Ну 8, але не 8. Це не те. Основну подію ще не дотягнув до наступної. 10 штук потрібно ще. Не хочеться 4-ту наживку палити. Зовсім не хочеться. Саме цікаво, елітні будуть однаково залітати як на 10х, так і на 25х. Наживки бережеш, а при цьому посилювачі вилітають.
Цікаво так. Рекорди. Без суперзаряду. 15 зірок від берега. Що тут сказати? Не так рідко елітна ще залітає. Буває і гірше. На третю наживку. Непогано. Є останнє. От як завжди випадає і Мадагаскар, і Ніл потрібен. Там чорні, а там прокачувати потрібно. От що в даному випадку? Вибираю приманку прокачати, ніж чорні. В основному. Можливо, потрібно чорні обирати. От як зараз. З одного боку чорні, а з іншого боку какаду. Какаду, какаду, какаду. По основній події. Якось мені воно так тяжкувато дається. Дуже тяжкувато дається. Суперзаряд ще залишився. Один день. — 80Х згорить, не вистачить до нової. Вистачить, не вистачить. Великий турнір пройшов, більш-менш. Залишилось 2 останні нагороди. Не захотів вже. Особисто мені посилювачі набагато цінніші, ніж 2 нагороди останні у великому турнірі. І так, ці посилювачі вилітають в повітря. А в нас там нова локація на носі. От є гравці, пишуть без грошей, а дивишся на їхній аккаунт. Там гроші аж кричать про себе. Два підряд мені потрібно взяти.
Це другий підряд. Перший підряд у мене вже є. «176. Повинен дотягти. 14 зірок на 3-й рівень. Без ліцензії. І човника немає в нас на цій локації. За 15 зірок взагалі мови немає. І вудка в мене не рідна. Не хочу робити вудку. Зроблю вудку, коли буде лихоманка вудок. Не дарма її просто так робити. Вудка рідна, дерево, ліцензія, 13 зірок. Мені перше вже не потрібно. Можливо, не витрачати ліску. Суперзаряд так собі працює, не дуже. Ну зовсім не дуже. Дві останні не світять взагалі. Сергій, ти писав, остання береться 4-та приманка і ліцензія 3,5. За таких умов береться остання. Тут без ліски мало ймовірно. Дасте без ліски пройти в друге коло пекла. Ангел. Гарний нікнейм. Є назви кланів, назви нікнеймів дуже-дуже гарні. З якого ти клану? Мої вітання. А у вас 2 клани? Чому в дужках дописана назва клану? Дубль ваш? Дограти вже ці битви. Майже як вуду.
Надіюся, той смалик щось хороше означає. Золоті вудки. Переклад клану. А легендарну чому не ловиш? Як багато трофеїв зрізає. Дуже багато трофеїв зрізає. Ну, а як ви нас вже обігнали? Це ж треба так, до сих пір гравці не закрили поєдинки. Навіть не намагався закривати. Вирішив перечекати. До сих пір закривають поєдинки. Вже риба дня почалася. Які у нас там рекорди на звичайні? Дивно, в тебе звичайна така велика, а легендарна така мала. Сонар не відпрацював всього. Не встиг я здатися. І сила мінус, і трофеї мінус.